На прийом до сімейного лікаря Валентини Ласкавої, що працює в амбулаторії села Сокіл Рожищенського району, нині у перші години роботи прийшло два десятки пацієнтів. Ірина Поліщук привезла на огляд до лікаря сина. Сьогодні хлопчику робитимуть щеплення. Мама каже, добре, що в селі є амбулаторія. Машини немає, кудись не поїдеш з малою дитиною, ну і автобус, ну всяко буває, автобусу багато людей, відкриє сквозняк, так добре, як я в своєму селі. Медична сестра Євгенія Мельничук показує кабінет, у якому роблять щеплення. В цьому процедурному кабінету ми проводимо маніпуляції, а навпроти процедурного кабінету, на жаль, у нас грибки. Боролися з тим грибком, обробляли з тим грибком, і санітарочки кожен день приходили перед тим, обробляли, тоді знов там мили. Ну, на жаль, нічого поки що не можемо зробити. Проблеми з грибком в амбулаторії почалися 2 роки тому, розповіла сімейний лікар Валентина Ласкава. За кошти з місцевих бюджетів приміщення ремонтували, витратили майже 60 тисяч гривень. Обробляли плісняву спеціальними розчинами, але вивести її не вдалося. Каже, нині не знає, де невдовзі прийматиме людей. Нас хочуть переводити в сусіднє село за 5 кілометрів. І вже сьогодні мами, які були з дітьми, хочуть йти від мене забрати декларації свої, записатися в районного педіатра. В зв'язку з тим, що їм незручно буде їхати до навоза. Місцеві жителі, які сьогодні прийшли на прийом до сімейного лікаря, про перспективу їздити на лікування у сусіднє село, кажуть таке. В лікарню я звертаюся останнім часом. Часто звертаюся. Амбулаторія лікарська просто необхідна. Я можу сюди прийти і покапатись, і так само і кардіограму зробити. Ну, такі що умови тут так холодно, так і от підлога та вся яка поламана, дуже опасно ходити все геть. Але лабораторія нам тут дуже потрібна. Навіть чоловік конником привіз, але він привіз, я покапаюсь, і ми так само додому зразу й поїдемо. Нам сюди набагато зручніше, бо автобус нас з села не ходить. Сьогодні до амбулаторії приїхала комісія з району, аби вирішити майбутнє лікувальної установи. Люди однозначно тут не можуть працювати і надавати медичну допомогу пацієнтам в цих умовах небезпечно. Безпечно для їхнього життя. На сьогоднішній день нами обстежено ФАП села Навіс, і ми будемо пропонувати переведення амбулаторії в це приміщення. Це найближче село, є автобусне сполучення, є можливість там розташування амбулаторії. Сімейний лікар Валентина Ласкава про приміщення у сусідньому селі розповідає таке. Дуже холодно. Я туди приїжджаю періодично, кожного майже тижня, але там холодно, там немає опалення. Для того, щоб туди переходити, треба провести опалення. Амбулаторію у Соколі могли б до іншого села не перевозити. Торік у травні депутати сільської ради виділили під амбулаторію інше приміщення у селі. У ньому раніше розташовувалася аптека. Планувалася його реконструкція, але медзаклад туди не переїхав. Сільська рада не замовила проєктну кошторисну документацію, не оплатила, і зараз фінансування ми вже це не можемо залучити. Сокільський сільський голова Олег Бондарук, який в приміщенні аптеки планував розмістити музей, на що просив гроші в обласної ради, раніше нам розповів, коштів на виготовлення документації нема. У нас немає таких коштів. Подали на детальний план території, у нас коштів немає таких. Сьогодні, поспілкувавшись з селянами, які прийшли до амбулаторії, сільський голова сказав, що наступного тижня скличе збори селян та сесію сільської ради, аби обговорити майбутнє амбулаторії. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, де лікуватимуться люди, які нині медичні послуги отримують в приміщенні, ушкодженому грибком, розповімо у наступних випусках новин.